Вітаємо вас, шановне товариство. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ. Науково-популярна передача про проблеми сталого розвитку Сумщини. Шановна громада, сталий розвиток спрямований на молодь. Отже, нас завжди цікавить ті люди, які безпосередньо займаються з нашою молоддю, які дійсно надають їм ті знання, ті активності, які їм потрібні у житті. Сьогодні мої гості нашої студії – це мої товариші, люди, які займаються з молоддю, займаються конкретно заняттями з кікбоксингу. І не тільки. Це президент Сумської обласної федерації кікбоксингу Володимир Штенінгер. Доброго дня, Володимире. Та Віталій Кривопишин, тренер-викладач ДЮСШ «Колос» і громадський діяч. Я дуже радий вас бачити у цій студії. І я думаю, що нашим глядачам, у яких є діти, буде дуже цікаво послухати про вашу діяльність та про ті можливості, які є для того, щоб дійсно зробити нашу молодь щасливою і для того, щоб долучити їх до спорту. Я так думаю, що на початку нашої розмови буде варто розповісти про кікбоксинг взагалі і, зокрема, все ж таки сказати з приводу того, чи є цей спорт травматичним, наскільки я можу судити, дехто вважає, що це травматичний вид спорту і через те не віддає своїх дітей займатися. Отже, перше питання, що це за вид спорту? Ну, вид спорта этот зародился в 70-х годах 20-го столетия. Это симбиоз бокса, тайского бокса, это карате, тэквондо. То есть удары ногами взяты с тайского бокса, с карате, тэквондо. Удары руками – это в основном удары с бокса. Да, есть такое мнение у людей, неправильное, то, что кикбоксинг является очень жестким видом спорта. Вот. Хотя, да, есть дисциплины, в которых действительно поединки проходят очень в таком, скажем, то есть, полный контакт, сильные удары как руками, так и ногами. Но есть такие дисциплины, которые проходят на татами. Это там лайт-контакт, это кик-лайт, то есть удары там запрещены силовые. Вот, поэтому там могут принимать участие там, ребята, которые там, ну, менее сильные по своей физиологии. Есть сольные композиции, то есть это музыкальные, да, то есть это похоже на бой с тенью, это под музыку, там принимают участие, кстати, очень много красивых девочек. Вот, поэтому это неправильный стереотип, то, что кикбоксинг является, потому как, опять же, есть экипировка, вот, есть определенные правила, поэтому с этим повністю, ну, скажімо так, нормально. Наскільки я розумію, просто людина може обрати той рівень, да, і той спосіб, який йому до вподоби. Тобто там є певні скіли, є певні види, да, і можна запобігти травм. Віталію, ну, я знаю, що ви займаєтеся конкретно от, з дітьми. От, а на Сумщині коли зародилося? Ну, коли виникла ця? Ну, взагалі, в цілому в Україні как вид спорта кикбоксинг возник в 1987 году. Благодаря таким двум новаторам этого вида деятельности, как тренер по боксу Орел Павел Афанасьевич и приехавший к нам с России, если я не ошибаюсь, Чистов. Вот. Они сообща создали федерацию кикбоксинга ВАКА тогда у нас. В 90-м году прошли первые соревнования в Киеве, а в Сумах уже кикбоксинг появился где-то в году 89-м. И наши ребята, многие выходцы из бокса, карате того времени, успешно начали выступать на мировых аренах, европейских, мировых и чемпионатах Украины. Это такие спортсмены, как Тимофеев Вячеслав, Шевель Игорь, Коренев, Кравченко. Ну, такая плеяда крепких, сильных бойцов, которые не раз доказывали свою способность, возможность представлять Украину на самых высоких уровнях.
Ви знаєте, от я вам скажу чесно, таку річ, та я думаю, ви про цю проблему знаєте. От філософ український Дмитро Чижевський сказав, що молоде покоління українців, тодішнє покоління, воно розгублене. І зараз молодь наша розгублена. У нас суспільство, де немає якоїсь ідеології, неммає от стали програми сталого розвитку, до розробки якої ми тут у цій студії закликаємо. І внаслідок цього, цієї розгубленості молоді, молодь, вона під постійними ризиками, під постійні проблеми, які пов'язані з там наркоманією, алкоголізмом, пов'язані з цими от зборами, які тут так були, можливо, вони там є, я не знаю точно. Зараз велика проблема – це залежність від комп'ютера. Місяцями, знаєте, сидять, от я бачу, що відбувається в студентських аудиторіях, декого з цього стану неможливо просто вивести з цього стану, бо він там сидить, от там він і спілкується, там він і кохається, і там все його життя. Я вважаю, що ви робите дійсно дуже важливу справу, бо ви залучаєте людину не тільки до здорового способу життя, ви ще залучаєте його до колективу. Я знаю, що це у вас це колективи юнаків, це таке усталене товариство, яке спілкується, веде спільне життя. Я би хотів, щоб ви розповіли от конкретно, що відбувається у вашій діяльності тут, от в Сумах. Ну, на самом деле, ми призываем ребят заниматься здоровым образом жизни. Даже не принципиально, чтобы это был кикбоксинг. Важно, как вы правильно отметили, оторвать его от этих голубых экранов, от этих гаджетов, чтобы он пришел в здоровый коллектив, спортивный, вот, там, где есть правильное такое, скажем, общение, которое впоследствии, значит, даст этому ребенку пример. Вот. Я могу в двух словах вот, свою даже историю там рассказать. Я начинал спортом заниматься где-то 6 лет. Перепробовал там и гимнастику, и футбол, и бассейн. Вот. Остановился на карате. Это где-то 12 лет. Мой старший брат привел меня в секцию карате. Тренер был у нас очень, так скажем, известный, уважаемый, это Владимир Андреевич Поляков. Вот. Был большой коллектив, в котором я приобрел много друзей, в том числе и там, Александра Бахтина, Романа Петренко. То есть это те люди, с кем я по сей день дружу и общаюсь. Впоследствии Александр Бахтин стал моим тренером вторым. Вот. То есть мы, кроме спорта, досуг организовывали. Это и какие-то бани, это и поход в лес, это велопробеги разные. Вот. И ребенку это очень важно получить вот этот правильный пример, потому как, опять же, помню по себе, когда я рос, значит, в обычном дворе, там, где меня окружали, значит, такие же ребята, с которыми я там учился в школе, вот, соседи какие-то мои там, да, которые на моих глазах скатывались куда-то в какую-то яму, там начинали курить сигареты обычные, потом коноплю, там, алкоголь употреблять, и закончилось это какими-то там болезнями, тюрьмами там, и так далее. Поэтому для ребенка очень важен правильный пример, который он залаживается еще с самого детства. То есть вначале там, это родители, потом тот социум, куда он, ну, скажем так, попадает. Віталій, а ви що додасте? Дуже приємно бачити ваші пости в Фейсбуці, там, де ви оточені нашими звичайними дітками. Ось. І ми бачимо, що це діти, які, можливо, не ставлять там задачі стати там Усіком чи Ломаченком. Да? А це якась дуже важлива частина їх життя, і це читається в їх очах, це написано. Да? Ось з цих спітлин ми це бачимо. Олег, вы все правильно подметили, потому что основной месседж, который мы посылаем вместе с Владимиром Евгеньевичем
и с нашей федерацией, и с ДСШ, Колос, которую он возглавляет. Это развитие, полноценное развитие ребенка в социуме, чтобы он был готов к социуму. Потому что, к сожалению, мы живем в стране, которая постоянно терпит какие-то революции, преобразования, потрясения. И дети постоянно получаются заложниками этой ситуации. Вот. И для того, чтобы ребенок наконец-то стал социальным, да, не углублялся в гаджеты, в телевизор, не уходил в улицу полностью, мы пытаемся всеми нами доступными силами привлечь их и в спортзал, привлечь их и в общение обычное, здоровое, с помощью обратно же тех самых велопробегов, спусков на байдарке, спортивных лагеров, лагерей, всевозможных проведений соревнований. Не только городского, областного, украинского масштаба, но и у себя в секции просто. Просто отмечание день рождения, походы в баню, приобщение к какой-то культуре, общению. Это основная задача, потому что ребенок чувствует, когда им занимаются, когда его опекают. И благодаря большому коллективу, в который он попадает, он развивается тоже, он учится дружить. Он учится общаться. А общения сейчас мало. Общение сейчас віртуальне, а не реальне. Те, що спілкування віртуальне і навіть мислення віртуальне, коли в аудиторії говориш, поміркуйте, ось, яка твоя точка зору? І набираєш ось у мобілці. Твоя точка зору, не там десь. От, ну да, це проблема. Я хотів ось, є три стереотипи. Перше, батьки говорять, що ось вони, діти занадто зайняті навчанням, їм не до тренувань. Ну це я можу заперечити, бо там на 30% за моїми спостереженнями підіймається рівень роботи, рівень мозкової активності. По-друге, що ось як ми будемо ходити на тренування, де це знаходиться, як часто тренування. І третє, ну це ж стреси, у нас світ стресів, хоча я можу заперечити, навпаки, спорт він тренує і стресостійкість. Да, от. Що, от, хотілося б конкретно дізнатися, як ви організовуєте тренування, скільки разів вони на тиждень, от, куди приходять діти, що це за спортивні майданчики, ну, і про інші види активності. Ну, я еще являюсь как бы директором городской ДСШ «Колос». То есть в нашей спортивной школе есть отделение кикбоксинга. То есть работает у нас 4 тренера, в том числе и Виталий Анатольевич. То есть зал у нас находится, один из залов, это на улице Шишкаревская, 9. Зал очень, скажем так, хорошо оборудован. Вот, есть все условия, то есть это и раздевалки, и душевые, вот, чисто, светло, уютно. Поэтому мы призываем всех приходить к нам. Вот. А второй зал у нас на улице. Акторская, 18. Расскажи подробнее. Акторская, 18, на Химике, старый дом быта на втором этаже, тоже прекрасно оборудованный зал. Это спортклуб? Это спортклуб, мастер-жим. Вот, нам его предоставляет Танчик Сергей. Время. И занимаются дети в наших секциях, могут заниматься. Мы пытаемся сделать так, чтобы они занимались все 6 дней в неделю, не считая воскресенья. Сочетать и занятия в зале Шишкаревской 9 и занятия Ахтырской 18. А змагання? Вони беруть участь у змаганнях? Да, давайте за змагання розкажу. Значит, однозначно, цель у нас, одна из целей, это вывести, значит, ребенка, который этого хочет, у которого получается, на какой-то уровень. То есть для этого мы и организовываем сами соревнования, ездим на соревнования. То есть у нас есть определенные результаты за вот эти годы, которые мы вот развиваем кикбоксинг в Сумской области. У нас есть ребята, которые являются мастерами спорта, кандидатами мастера спорта. Поэтому, значит, мы проводили неоднократно чемпионаты Украины, чемпионаты областные, сумские областные. Вот. То есть мы постоянно ездим. Вот не так давно были на соревнованиях в городе Черновцы. Вот у нас получилась одна золотая медаль, серебряная и три бронзы. То есть это
довольно, скажем так, неплохой результат, учитывая, что поехало сколько? Пять человек. Почти все оказались как бы в призах. Вот, поэтому сейчас мы еще хотим развивать такое направление, вот как я вам там с самого начала говорил, это музыкальные композиции. То есть это там, значит, проходит это все на татами, подчеркиваю, много там девчонок, потому как это очень красиво, это очень, скажем так, зрелищно, это под музыку, это эффектно выглядит. Вот. Кстати, к нам и девочки ходят, которые тоже выступают и в ринговых дисциплинах, и на татами. Поэтому вот чем кикбоксинг выигрывает у других видов спорта, потому как он является таким, скажем, универсальным. Вот. Добре, я би хотів ось про що проговорити. Віталій, ну, Володимир вже розповів про роль спорту в його житті. Да? Я скажу декілька слів про свою історію. Я ж ну, 6 років також в спортзалі, ну, просто мені поталанило, бо батько тренер. От я часто думаю, якщо б спорт виділити з мого життя, якщо б його не було, ну, я б не скажу, що то був би не я, я просто скажу, що мені б надто важко було б жити. Надто важко. Напевно, була б там зайва вага, да. Напевно, я б не робив стільки би справ, які роблю б зараз. От. І головне, я був би позбавлений цього живого спілкування з своїми товаришами, да, по спорту. Там, напевно, і з вами також. Якщо б не спорт, і ми б також не познайомилися. А в твоєму житті яка його роль? Дуже велика. На самом деле, спорт помог мені вылечить неизлечимую болезнь, как тогда считала моя мама. Я с детства был очень мальчиком болезненным. У меня был хронический гломерулонефрит нефротической формы. Вот. Я был освобожден от физкультуры в начальных классах. Вот. И благодаря тому, что я пришел в спорт в 14 лет, я окреп, я забыл, что такое болезнь. Я познакомился с моим прекрасным другом тоже на тренировке. И никто не думал, что моя жизнь будет связана со спортом. У меня первая специальность была вообще история психологии. Но в конце концов я пришел к тому, что вернулся обратно заниматься спортивным видом деятельности. До вас тут у цій студії відомий всім нам був Андрій Дмитрів. Да? Ми з ним підраховували, скільки люди витрачають на ліки, да? От, і скільки коштує там абонемент, звичайний спортивний зал. От, і побачили, що таке і фінансово, також доцільність також у цьому. А, Володимире, а ось які ще є успішні історії, от, коли спорт позитивно впливає? Кстати, доповню касаємо здоров'я. Благодаря спорту, ну, в том числе, я ни разу за свою жизнь там не болел, не лежал в больницах никогда, потому как это еще и здоровое ж питание к этому всему добавляется. Вот. Да, бывает, мы можем себе позволить и провести там досуг, там, и выпить, я не знаю, стакан вина, вот. Но это все у нас, ну, есть культура определенная, то есть спорт в этом плане незаменим, ну, это я так считаю. Как вы спросили, касаемо... А які ще є успішні історії от, у дітей, які до вас ходять? От. Можливо, ще щось цікаве у вашій біографії? Ви вже говорили, як він вплинув от, у дитинстві, а в вашій біографії, як впливає позитивно спорт? Ну, мені хотілося б більше розказати, знаєте, приємно наблюдати, коли приходять ребята там, в 13-літньому возрасті, і вони от, на моїх глазах превращаются с таких вот мальчиков, которые еще там очень зависимы там, от родителей, там, этот, превращаются в настоящих таких мужчин. Вот. И у нас есть такие примеры, как и Максим Тимошенко, как Антон Саенко и многие другие, которые на сегодняшний момент уже, значит, имеют семьи, уже дети, кто-то в армии слушает, кто-то работает. То есть и все эти ребята, они являются примером, ну, для подражания. Вот. Касаемо меня, ну, я, в принципе, как бы свою историю рассказал. Вот.
Віталій, от до вас ще питання. От я серед тих людей, які бачили, бачив на ваших світлинах, да? От я бачив декого, і я знаю точно, що він дуже гарно навчається в школі. От оскільки я як викладач, да, у нас передача науково-популярна, хотілося б, щоб ми це пов'язали, вміння людини бути успішним в інших активностях. От ми усі спостерігаємо за успіхом там, Усіка, там, Кличків, там, Ломаченка, там, наших біатлоністок. Ну, це професійний спорт. Мені так зараз хочеться, ось наприкінці нашої передачі, деякий час ще є, щоб телеглядачі зрозуміли, що спорт, він доступний до кожного, для кожної дитини. Якщо ви віддаєте дитину ось на навчання до вас, це не означає, що він зараз має вибудовувати якусь професійну кар'єру, да? І він має там стати чемпіоном світу. Зовсім ні. Це буде дуже частина, важлива частина життя, його життя, яка буде з ним постійно, як Хемінгуей писав, да? Праздник, який завжди з тобою. Да? Я сам був боксером теж, і боксував. І дуже хорошо боксував. Любив цей дуже спорт. І прекрасно боксував. Ну от діти, які поруч з вами, я знаю, що багато з них відмінники. От є, які от історії, поділіться, от успішність? Олег, ви знаєте, я вам скажу так. Я вам скажу на примірі своїх дітей, яких у мене зараз дуже багато, і вони мене радують не тільки результатами по спорту, але й результатами в учебі і в отношенню к житті. Чому? Тому що об этом говорять родители. Говорять, чому? Тому що коли вони привели, многие из них не умели правильно сложить вещи, не было системы. Спорт приучает к системе. Спорт приучает к тому, что человек становится более направлен, более целеустремленный, более волевой. Он приучает к дисциплине. И это, конечно, помогает и в общеобразовательной системе, и вообще в жизни в целом. У меня много детей, которые, например, когда я еще тренировал в 12-й школе, у нас был зал в 12-й школе, много детей было, которые считали, что они благополучные семьи, что они не успевают, не отстают. Но благодаря спорту, каким-то нашим беседам, встречам совместным, они начали выравниваться, они поменяли свою точку зрения. И таких примеров много у каждого тренера, потому что тренер для своего ученика – это прежде всего и наставник, и отец с матерью в период тренировок и в периодах поездок на соревнования. Тренер проводит, я повторюсь, все время со своими детьми. Это его первопричинная задача – быть для своего воспитанника тем человеком, который покажет истинные истины, которые должны быть, правильную, моральную сторону жизни, что можно, что нельзя, но при этом не будет навязывать свою точку зрения, а покажет ему путь, просто путь, по которому он должен идти. Володимире, фінальне питання до вас. Вам не здається, от ви говорили, що багато з ваших товаришів там скатилися по цим соціальним сходинкам. І я можу провести безліч прикладів. Коли горілка там доводили до того, що люди помирали, або це ну, те, що зараз є, не можна назвати людьми, хоча вони ж були талановиті, вони мали потенціал. Вам не здається, що зараз у нас в Україні це дуже легко зробити? Оскільки рівень життя низький, роботи немає, є такі у нас соціальні негативи, гаразди, як Безбаченка, наприклад, батько працює десь там за кордоном. Да? От. І дитина розгублена, дитині нікуди подітися. Якщо вона прийде до вас, оце якраз і є той майданчик, оце є той оазіс, та доліна, де вона може врятуватися і стати у житті успішною. Конечно, я с вами согласен. И вот как бы пользуясь случаем, вот, возможностью, которую вы нам предоставили, я призываю всех, то есть оторваться все-таки от этих экранов, прийти к нам, прийти не обязательно, ну, то есть как бы можете прийти на любой вид спорта, вот, заниматься значит, правильным, значит, здоровым образом жизни. Вот, поэтому контакты вы можете найти в социальных сетях, это мы есть и в Фейсбуке, мы есть и в Инстаграм. Поэтому мы будем с радостью видеть ваших деток у нас в зале. Ну, и будем по возможности делать с них здоровых, умных людей. Я дуже дякую вам, що прийшли сьогодні, завітали. Я думаю, ми тему підняли дуже важливу. От я думаю, що від цього обговорення багато хто з вас, шановні телеглядачі, зроблять певні висновки, а саме про те, що дійсно варто нашу молодь залучати до спортивних активностей. Сьогодні у нас в студії були Володимир Штенінгер, президент Сумської обласної федерації кікбоксингу, а також Віталій Кривопишин, тренер-викладач ЮЦШ.
Колас, громадський діяч. Ми сподіваємося, що вам сьогодні з нами було цікаво займатися спортом. Будьте здорові. До побачення.